Світлі гості на Світлому радіо. Відеоінтерв'ю доступне на нашому каналі в Ютубі. Вітаємо ще раз усі наші радіослухачі. Це програма «Світлі гості». І сьогодні ми маємо спілкування із Віктором Андрійовичем Шевчуком, проректором семінарії «Благодать та істина». Віктор Андрійович, доброго дня вам. Доброго дня. Віктор Андрійович, ваші друзі вас прекрасно знають, ваші близькі вас знають, а наші слухачі, можливо, вперше почули ваше прізвище. Давайте будемо їх з вами знайомити. Розпочнемо із самого початку. Чи пам'ятаєте ви ту зустріч, коли ви усвідомили, хто такий є Господь? Пам'ятаєте цю зустріч? Так. Я народився в сім'ї, де мама була віруючою, тато був невіруючий. І, звичайно, мама відвідувала Євангельську церкву, брала мене з собою. І я з дитинства чув Слово Боже, читав Біблію. Але в 69-му році я закінчив школу, поступив в політехнічний інститут і... Можна сказати, церкву не відвідував. Прийняв таку позицію, що буду жити праведно, справедливо, як мій дідусь жив. І не відвідував церкву. Потім я залишився на кафедрі, потім поступив в аспірантуру. І от в 82-му році я вже вийшов на попередній захист і сильно захворів. І... Мені півроку встановлювали діагноз. Останній результат був, взяли аналіз жовчі, 90% гною, повна токсикація організму. І мій науковий керівник порадив мені звернутися в інститут Шалімова, тоді він називався. До самого Шалімова я не попав, але попав до його асистента, молодого кандидата наук. Він подивився всі результати аналізів і так сказав, давайте подивимось. Може, через місяць ми щось кардинальне приймемо, а зараз приймайте оці ліки. Я вийшов від нього, знаєте, такий розчарований, бо я відчував просто, як сили покидають мене. Мені вже тяжко було навіть піднятися на другий поверх, де я працював. Я прийшов додому, і тут лист від моєї мами, яка пише, що сину, я бачила, який ти хворий. Я молилась перед Богом, і Бог сказав, якщо ти прийдеш до нього, то він тебе і зцілить, а ні, то буде ще гірше. Мені тоді заборонили взагалі мати почуття голоду, тому що запалення внутрішніх органів. А мама пише, що ми вирішили з сім'єю бути в трьохденному пості, в сухому пості. Тому якщо можеш, підтримай нас і приїжджай. І я так стояв і кажу, Господи, мені більше немає куди йти. Лікарі нічого серйозного не порадили. І я теж вирішив бути 3 дні в пості, приїхав додому. Там була мама і ще одна сестра. І в цей момент відбулася моя зустріч з Богом. Ви знаєте, моє покаяння було дуже просте. Я сказав, Господи, я тебе з дитинства знаю, але я тобі не служив. Якщо ти мене зцілиш, то я тобі обіцяю до кінця своїх днів служити, скільки зможу. Ви знаєте, Бог мене ісцілив, з того часу я не приймав ніяких ліків. Через півроку я захистив свою дисертацію. І так, стараюся з тих пір служити Господу. Знаєте, Віктор Андрійович, чую свідоцтва різних людей і кажуть, що коли лікарі не можуть встановити діагноз, більше 3 місяців, півроку все, сигнал іде до Бога. Це навіть від віруючих людей, від невіруючих людей чула. Так, така життєва історія. У вас так простенько все. Чуєш свідоцтва чоловіків, знаєте? Чоловік – це не жінка. Жінки розказують, що коли я вийшла до сцени на покаяння, в сльози, для жінки це нормально, тому що ми емоційні. Але коли чоловіки розказують, я весь такий модний, сильний, накачаний, виходжу до сцени і весь умиваюся сльозами, то це вже дивніше звучить. Настільки Бог проникає у серце наше.
Слава Богу. Віктор Андрійович, дивіться, ви виросли у родині, де мама віруюча була. А що ви можете порадити? От до нас телефонують радіослухачі, питаються там порад. Що робити, коли хтось у родині невіруючий і мало тому, що не сприяє тому, щоб дитина духовно зростала, а навпаки, наприклад, якщо папа каже: синку, дивись, пиво, що там мама розказує, нічого не знаю, давай пий, там вчені дослідили, що це корисно. Тобто не те, що там мовчить або нічого не робить, а навпаки, робить так, щоб дитина нічого духовно не знала. Що можна порадити таким людям? Не тільки в сім'ї, де хтось невіруючий і збиває дороги, а навіть коли й обоє віруючих. Багато батьків роблять помилку, що вони хочуть дітям встановити правила, по яким треба жити. А я вважаю, що найголовніше – це познайомити дитину з Ісусом Христом. І кожній дитині пояснити, що в неї є грішна природа. Що в кожного з нас живе отой Адам, в якого є схильність до того самого гріху – бути самому Богом, бути в центрі, не залежати ні від кого, управляти всім оточуючим. І якщо ми дитині як можна раніше покажемо його сутність, що він розуміє робити добро, а не робить. А те погане, що не хоче робити, робить. То Слово Боже каже, що це не він робить, а гріх, який живе в ньому. І коли дитина зрозуміє, що вона мала хороші наміри, а зробила погано. Наприклад, ситуація: мамі прикро, мама плаче, і ти його питаєш: ти що, спеціально планував, щоб маму сьогодні довести до сліз? Він каже: ні. А чому ти так зробив? Не знаю. Або вчительку в класі довели до такої істеричної ситуації. Чому? Дітям необхідно пояснити, що в них грішна природа, і в них живе гріх. І єдиний, хто може їх позбавити від цього, це Ісус Христос, який ради цього і прийшов на цю землю, щоб вирішити цю проблему. Ми розуміємо закон, ми знаємо, як правильно, а виконати не можемо. Чому? Сутність наша грішна. І позбавити від цього може тільки Ісус Христос. Тому незалежно, це невіруючий тато, чи невіруючий брат, чи учні в школі, чи друзі на вулиці збивають, відволікають від того, про що говорить мама. Необхідно показати йому цю причину, чому його тягне до злого. Чому він, розуміючи добре, не робить добре? І тоді, коли він сам особисто пізнає Ісуса Христа, тоді вже його ніхто не зіб'є. Тому наша ціль – не встановити йому правила, не дати йому знання, а йти далі, дати йому особисто пізнати Господа як свого Спасителя. І тоді він зможе вже орієнтуватися. Він може протистояти, тому що він знає, хто дає силу, він знає, до кого йти, він знає, хто йому сильний допомогти в будь-якій ситуації. Тобто, навіть якщо дитині 4-5 рочків, мама має вкладати в те, так, що є істина, так? То, що є зло, що є добро. Наше завдання таке, як завдання Івана Хрестителя, показати: ось він, іти до нього. Тому що в цьому світі, навіть якщо двоє батьків віруючих, вони не в силі протистояти всьому тому, що зараз виливається в дитячу душу. Добре, а іще ось такою проблемою зараз стикаються батьки. Коли діти із народження разом із батьками ходять до зібрання, в церкву, але потім якийсь період, ось цей період 13-14 або хай 14-16, просто стає їм нецікаво. Не відбувається особистої зустрічі. Ну, ходить дитина, та й ходить. А особистої зустрічі не відбулося. Розвертаються і йдуть у світ. В такому разі що робити? Чи можуть батьки якось попередити ось таку ситуацію? В цьому випадку те ж саме. Ви знаєте, в чому проблема дітей віруючих батьків? В чому? В тому, що ми дотримуємося теології: а так як ви святі, то й діти ваші святі. І віруючі батьки сприймають їх, як будто би вони вже святі. От, наприклад, до мене поступають в семінарію діти віруючих батьків, і я питаю: ти мав той момент, коли ти особисто зустрівся з Богом? А він каже: я з дитинства ходжу в церкву. Угу. Ну, і цього достатньо, так? Так. А чи було, коли ти усвідомив, що ти грішник, і ти прийшов до Господа і кажеш: Боже, прости мене. А він каже: я в церкві з дитинства, батьки мої віруючі. Тобто ми маємо навченого, але не народженого згори.
І якщо він до тих 13-14 років не народився згори, то він, звичайно, піде в світ. Йому буде інтересно і попробувати все. Але коли він до цього часу зустрівся з Богом, сприйняв його як особистого спасителя, то вже не наші заборони, не наші настанови тримають, а його особисте бажання догодити Господу. Його любов до Бога тримає його в цих рамках і в межах, які говорить Христос. Але ж, Віктор Андрійович, батьки ж не можуть організувати оцю зустріч. Вони ж не можуть запланувати: так, Господи, будь в церкві ось в цей момент і доторкнися до мого сина от в цій топорі. Звичайно, діти не можуть. Але діти направляють до Бога. То батьки направляють дітей до Бога. І коли ми про цю ситуацію дитині пояснюємо з 5-6 років, бачиш, в тебе є це грішне. І навіть не зважаючи на те, що ти народився в віруючій сім'ї, що ти ходиш в церкву, що ти співаєш псалми і так далі, але коли ти не усвідомив, що тобі живе гріх, і ти особисто не прийшов до Ісуса Христа, і ти не розкаявся в цьому, і Христос тебе не простить, і ти не сприймеш Його, не пізнаєш як особистого Спасителя, тебе чекає така сама участь, як і твого невіруючого друга. Розумієте, дитина не може покаятись, коли вона не усвідомлює свою гріховність. В чому ж тоді каятися? Це є така стандартна ситуація. Це завдання батьків. Так. Показати. Показати його стан. Угу. Показати, куди він веде, якщо він не пізнає Ісуса Христа і не буде йти за ним. Добре, дуже дякуємо за відповідь. Я бачу, що на скайп ідуть питання до вас. Але давайте ми до питань перейдемо після невеликої музичної паузи і нашим радіослухачам також скажемо, що якщо вам цікава ця бесіда і ви хочете її зробити ще цікавішою, наші телефони 280-03-05 та 280-26-25. Сьогодні у нас у гостях Віктор Андрійович Шевчук, проректор семінарії «Благодать та істина». Песнем я славлю,
серце возношу. Вони його перемогли кров'ю агнця та словом свого засвідчення і не полюбили життя свого навіть до смерті. Світлі гості на Світлому радіо. Продовжується програма «Світлі гості» і ми продовжуємо наше спілкування. Віктор Андрійович, а ви сказали, що коли прийшли до Господа, то сказали, що тепер будете старатися служити Господу. Скажіть, а за такий певний час, довгий шлях, чи були у житті розчарування, коли служиш, віддаєш усього собі, кожну годину, кожну хвилину, кожну секунду, чи були колись розчарування, і якщо так, то як із цим боротися? Я думаю, в кожної людини, яка йде за Господом, бувають дні розчарування. І найчастіше вони бувають від того, що люди, в яких ти вкладаєш, для яких стараєшся, вони тобі роблять щось погане або зле. Тобто, тобі стає незрозуміло, чому так. Але коли ми не чекаємо нагороди від людей, а чекаємо нагороди від Господа, то ці розчарування проходять мимо нас. Тому основний рецепт — необхідно зрозуміти, що люди є люди. І всі люди роблять помилки. І всі люди не святі. Тому, коли ми прийшли служити Господу, ми робимо це не ради людей, і не для людей, і не ради подяки від людей, а ми робимо ради Господа, щоб виконати Його волю. Коли ми так сприймаємо служіння для Господа, тоді нам не важливо, яка реакція в людей. Чи вони нам дякують, чи вони нам роблять навпаки зле, ми розуміємо, що є той ворог, який протистоїть нам. І він використовує для цього людей, і використовує тих, в яких ми вкладаємо. Тоді нам найбільш боляче, коли прикро нам роблять ті, для кого ми робили добро. Але коли ми віримо, що ми робимо це для Бога, тоді розчарування менше. Тому-то в Біблії, мабуть, і написано, що все, що не робите, робіть як для Господа. Так? За що б не взялися, для Господа робимо. Скажіть, будь ласка, а от якщо я, наприклад, хочу бути християнином, успішним у духовному житті, от я хочу, щоб ця Біблія в моєму житті працювала від А до Я, щоб кожне слово було в моєму житті, які практичні та щоденні кроки я маю робити? Ну, якщо можна так коротко. Дуже просто. Перше все, щоб знати, нам необхідно читати це Слово Боже. І не просто читати як книжку, а читати як особисте післання Господа для мене особисто. І коли ми читаємо його з такою вірою, що це особисто Бог написав нам, і просимо Господа дати нам
зрозуміти його післання, тоді це слово для нас відкривається, і воно стає живим і діючим в нашому житті. Друге, ми повинні молитися. Молитва – це є розмова з Богом. Читання Біблії ми сприймаємо як те, що Бог говорить для нас. А коли ми молимось, ми говоримо Господу. І коли ми щиро говоримо Господу про наші переживання, про наші помилки, про наші радості, тоді в результаті цього спілкування ми розуміємо Господа. Ми отримуємо від Нього силу. І Він дає нам силу виконати це Слово Боже. Дякую за відповідь. Буду слідувати. І всі, мабуть, будуть слідувати. І повернемося до питання у скайпі. Що значить рівнувати о дарах духовних? Як це рівнувати? Ну, в даному тексті говориться про те, щоб ми повинні бажати отримати дари від Господа. Оце мова йде в Посланні Коринтян. І там перераховуються 9 духовних дарів. І серед них це дар пророцтва, дар виявлення мов, дар чудотворення, ну і інші. Що значить і для чого це потрібно? Дари даються для церкви. І коли ми хочемо служити для церкви, то ми просимо: Боже, дай нам цей дар. Але ви знаєте, тут важлива мотивація, з якою ми просимо цей дар. То я можу просити для того, щоб ось я така молодець, у мене є дар пророкування. Стати особливим. Понятно. Стати видимим, зайняти певне положення. Якщо ми з таким мотивом просимо, це нам буде не на користь. Тому що до нас підійде гордість. А написано: Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І тому, бажаючи цей дар і навіть отримавши його по вірі, якщо до нас підійде гордість, ми можемо так незамітно перейти із розряду дітей Божих в розряд противників Божих. Тому, коли ми хочемо дійсно служити Господу, ми повинні щиро сказати: Боже, ти бачиш моє бажання служити тобі. Ти знаєш мої здібності. Ти знаєш, що я можу понести. Дай мені той дар, який послужить для збудови моєї церкви і для моєї особистої збудови. І це не обов'язково тих 9 дарів, які перераховані. Є дари служіння. Якщо ми щиро хочемо служити Господу, ми завжди знайдемо, чим служити. Це не обов'язково проповідувати, не обов'язково пророкувати, не обов'язково, знаєте, мати дар зцілення чи чудотворення. Є прості дари. Піти провідати хворого, допомогти немічному і так далі. Щоденне життя є служінням. Ви знаєте, свій час, коли я прийшов до Бога, я сприймав служіння, що служіння може бути тільки в церкві. Це тільки коли ти проповідуєш, або співаєш, або ще щось робиш в церкві. Але зараз я розумію набагато ширше. Служити Господу ми повинні не тільки в церкві, а в основному поза церквою. Ми можемо служити Господу, служачи своїм рідним дома, служачи своїм сусідам, служачи співробітникам на роботі. На кожному місці ми можемо служити Господу, виконуючи Його волю. Віктор Андрійович, тобто, якщо я, наприклад, прийшла у служінні, і от хочеться мені руки покладати на когось, щоб людей органи виростали, але не виходить, то я можу, якщо в мене болить серце за якесь служіння, можливо, у мене є якісь такі здібності організаторські, то я можу піти у якесь служіння і з дітьми організовувати якісь заходи. Це також буде плюсом, правильно? Це служіння. Ви можете, в залежності від здібності, піти провідувати хворих, одиноких, допомогти тим інвалідам. І багато є проблем в оточуючому нас середовищі. Тобто, хто не має оцих 9 дарів, то хай не плаче. Можна і іншими дарами служити, так? Написано, хто малий в вір, хто вірний в малому, поставлений, тому Бог дасть більше. Для того, щоб отримати якісь великі дари, почніть з маленького. Дякуємо за відповідь. І з нами зараз Наталя. Хочу задати вам питання. Доброго дня, Наталя, ми вас слухаємо. Доброго дня.
хочу задати таке питання. Напевне, дуже буде всіх цікавити, тому що зараз дуже багато йдуть розмови про війни, про все, що робиться на світі, оці негативи страшні. А от читати в об'явленнях Івана Богослова, то написано, що це все буде при кінці часів. І щось дуже мало взагалі в церквах, і по радіо проповідується про ці часи. Ми знаємо, що Бог завжди споконвік віків вибирав пророків, посилав їх у світ, щоб вони давали людям відповідну інформацію від Бога, там, чи вони грішні, чи їх там чекає. І завжди пророки це мали доносити до людей. Ну, не всіх пророків знаємо, слухали, багатьох вбивали, а багатьох маємо записаних. Я от хочу задати, як викладач семінарії, забув по батькові ім'я, перепрошую. Андрій Вікторович. Що от якщо брати по Біблії, на кінець часів написано, що Іван Богослов бачив ангела, і він мав книжечку розкриту, і сказав до нього, підійди, він сказав мені, візьми і з'їж її, і вона буде гірка в чреві твоєму, але уста твої солодка, як мед. Значить, тут дуже багато, не буду говорити, бо дуже багато описано на кінець часів. І ми знаємо, що ці війни, то все на кінець часів. І зараз я хочу задати, чи вірить викладач семінарії, що можуть бути не тільки вже пророки в наш час, а правдиві пророки, і що вже є книга істини, яка проповідувалася на кінець часів, іменно Івана Богослова, вона була відкрита, але не до кінця, тому що що в ній описано, які будуть події, а далі візьми, з'їж ту книжку, закрий її і запечатай, там далі ще написано. І цього, чи ви вірите в ці пророцтва, які зараз дають правдиві пророки у місцях об'явлень? І чи ви знаєте про цю книгу істини, яка вже є, де відкривається сім печаті на кінець часів, які мають бути відкритені? Бо я вже цю книгу маю, вона перекладається в цілому світі багатьма мовами. І прошу сказати, щоб люди всі чули. Добре, дякуємо вам, Наталія. Віктор Андрійович. Ви знаєте, на книгу об'явлення є багато книжок, які роз'яснюють цю книгу. І більшість з них розходяться в думках. Тому, коли ми говоримо про останні часи, нам необхідно дивитись на ті події, які відбуваються зараз. Дивлячись на ці події, можна сказати з певністю, що прихід Христа недалеко. Але Слово Боже каже, що ніхто не знає ні дня, ні часу. Відносно подій, які відбуваються в нас на Сході, звичайно, є різні пророцтва. І я згідний, що є пророки, які правильно пророкують, є пророки, які пророкують від себе, є пророки, які не від Бога говорять. Тому Слово Боже каже, що один пророкує, а інші хай розсуджує. Тому я не знаю, про які пророки йдеться, але кожний віруючий, який знає досконально Писання, повинен кожне пророцтво оцінювати з точки зору Писання. І якщо воно не відповідає Слову Божому, то це пророцтво не від Господа. Те, що торкається об'явлення, то це Боже пророцтво. Але не кожному зрозуміло все те, що накрито від об'явлення. Тому я не хочу брати ще одну версію толкування об'явлення, тому що я дотримуюсь такої точки зору. Нам необхідно бути готовими зустрітись з Господом в будь-який момент. Ніхто не гарантує мені, що я зараз вийду з цієї кімнати і дійду додому. І моя зустріч з Господом може відбутися кожної секунди. Тому кожний християнин не повинен надіятися, що я колись десь зустрінуся, або покаюся, або в кінці життя приведу всі свої справи в порядок. Кожний християнин повинен бути готовий зустрітися з Господом в любу секунду. От тоді, якщо ми будемо жити так, то нам не важливо буде, коли прийде Христос. А ми можемо сказати разом,
з апостолом Павлом, що смерть для мене – це надбання. Дякую за відповідь. Дякуємо. Віктор Андрійович, ось трошечки я продовжу те, що Наталя сказала з приводу того, що сьогодні відбувається. Господь про все попередив, війни, глади, мори написав, але не страшіться. І ще це навіть ще тільки початок. А як же ж, що робити, щоб люди не черствіли? Я розумію, що біда, вона приводить до того, що не тільки черствіють, а злоба з'являється в серцях людей. Знаєте, в любих обставинах ми повинні залишатись християнами і вірити, що Бог контролює кожну ситуацію. І я думаю, що це, що відбувається на Сході, це першочергове перебування для нашої церкви, для всіх християн. І я бачу позитив. Ми на кінець починаємо з'єднуватись, ми починаємо разом молитися, ми починаємо більше молитися за нашу землю, за наших людей. Ми в кінці кінців розуміємо, що доля нашої країни залежить від того, як християни стоять перед Господом. І тому, що б не сталося, ми, як християни, повинні розуміти, що ми представляємо наш народ, і від того, як ми стоїмо перед Богом, залежить доля нашого народу. Так як в свій час Мойсей стояв з піднятими руками і молився до Господа, і перемога на полі бою залежала від того, чи були підняті руки Мойсея, чи вони опускалися. Я думаю, що зараз така сама ситуація в Україні. Ситуація залежить від позиції церкви. Якщо церква не опустить рук і буде молитися до Господа, я вірю, Бог дасть мир на нашій землі і дасть благополуччя. Ви знаєте, і слава Богу, що є свідчення людей, відбуваються жахливі картини, але іще є дещо. От, наприклад, свідчення однієї жінки, вона каже, що там на Сході один пастор залишив свою церкву, але з'явилася жінка. З цієї ж самої церкви вона почала організовувати обіди, збирати усіх людей. Отак народилася ще одна церква. І коли вони організовували оці обіди у простоті, вони говорили Євангеліє, і люди каялись. Тобто, знову таки, у Бога усе під контролем, і ми продовжимо молитися і проголошувати волю Божу тут, на землі, як і на небі. Віктор Андрійович, таке ось є у нас такий коментар, чи то питання. Спасибо за актуальну тему дітей віруючих родителей. Недавно прочитала книгу Шевченка «Заступитесь кто-нибудь». У нас не получилось диалога с молодым поколением. Мы в силу возраста, опыта и положения легко превозмогли молодых, злоупотребив своими преимуществами. Таким отношением мы поставили собственных детей перед выбором. Либо беспрекословно смириться перед волей родительской, волей церкви, автоматически приравнивая ее к воле Божьей, либо воспротивиться и вступить с нами в открытый конфликт. Может ли Виктор Андреевич прокомментировать эту мысль? Ну, я згідний з думкою Шевченка, але хотів би сказати, що причина не тільки, будемо говорити, в диктаторській поведінці батьків і церкви. Причина, вона глибше. Вона схована в дитинстві. Особливо у нас, ми всі продукт радянської епохи. І радянська система докладала всіх зусиль, щоб позбавити батьків права виховувати дітей. Дитину забирали з самого дитинства, в дитячі ясля, в дитячий садочок, потім школа, потім піонерський табір. І держава розробила систему державного виховання. І створилися всі умови для того, щоб позбавити батьків права виховувати дітей. Це була ціль держави. На цю тему можна говорити багато. І ми успадкували цей стиль. І самий важливий час, коли ми втратили батьків, це було до 6-8 років. Коли діти чекали нас, коли вони готові були слухати кожне наше слово, коли вони чекали, щоб поділитися своїми проблемами, у них такий довгий день, у них стільки вражень. Вони чекають, а тата немає.
Вони засипають, чекаючи, що тато прийде. Вранці вони просипаються, тата вже немає. Сьогодні немає радянської системи, але тато на роботі, тато на заробітках. І коли не встановився контакт між дітьми в період до 10 років, батьки схоплюються в 12-13, уже пізно. У цей період до 6 років у дитини формується 80% уявлення про зовнішній світ. І в неї сформувалось уявлення, що його проблеми абсолютно не інтересують тата. Що тато зайнятий своїм. І він почав шукати тих, з ким він може поділитися своїми проблемами, кому може вилити душу. І він уже знайшов. І в 12-14 років пізно. Тому цю помилку вже тяжко виправити. Але я говорю до молодих батьків, що в них золотий час. З моменту народження до 6 років. Коли вони повинні стати друзями своїх дітей. Коли вони повинні з ними налагодити контакт. І коли вони стануть друзями, тоді не треба диктаторських методів. Тоді дійсно будуть нормальні відносини тата і сина. І тоді формується любов між татом і сином. Віктор Андрійович, а якщо так трапилося, і упущений момент ось цей, і зараз батьки вже бачать, що дітей втратили, чи можна якось пісту молитва? Це одне, а є ще друге, чого ми не часто хочемо робити. Що це? Сісти і відкрито з сином поговорити, і покаятися, сказати: я знаю, ти мене чекав, а мене не було дома. Я вам наведу такий приклад з особистого життя. Моєму синові 2 роки назад було 12, і він переходить із однієї школи в другу. І от дружина погано себе почувала, я на 1 вересня, на перший дзвіночок, веду його в школу. І десь метрів за 500 до школи він каже: тату, а я всю ніч не спав. Я кажу: Давид, а чому? Ну, розумієш, нова школа, нові учні, нові вчителі, я віруючий, в тій школі в мене були нормальні відносини, я був одним з кращих учнів, а як мене сприймуть тут, як віднесуться? Ну, і я його починаю заспокоювати, починаю говорити, ми разом йдемо, молимось, а сам про себе кажу: мені як татові двійка. Це питання, може, вже його хвилює місяць. Ну, хоча вчора ввечері я б запитав: синочку, як ти себе почуваєш? Що в тебе на серці? Ти йдеш в нову школу, давай помолимось. Добре, що він не витримав і вилив душу. Але яке враження в нього формується про моє ставлення до нього? Що мені все одно, що в нього там твориться на душі. Але ж папа в служінні крутиться, тато, ну, зранку до вечора. Я знаю такий випадок, коли син каже своєму татові, служителю: тату, в тому, що я став наркоманом, ти винуватий. Тому що в тебе на всіх хватало часу, крім мене. Те, що ми служителі, не знімає з нас обов'язків батьків. Ви знаєте, в нас є така теологія: я тружусь для Бога, а Бог потурбується про моїх дітей. Ні. Бог ні з одного служителів не зняв відповідальності і обов'язків батька. Якщо ви стали татом, ваш обов'язок – приділяти час вихованню своєї дитини. Інтересуватися його проблемами, проводити з ним час, спуститись до його рівня, вислухати, як поламалась іграшка, і так далі, і так далі. От тоді формується. А я кажу, а якщо не сталося, треба чесно признатися і сказати дитині: вибач, і я думаю, це може стати переломним моментом у відношеннях між сином і батьком. Що син зрозуміє, що тато його любить, але просто тато може вилити йому своє серце. І це буде момент, коли вони налагодять свої відношення, як тато і син. Дякуємо вам. І ще 2 питання, але перед ними, будь ласка, пару слів про вашу сім'ю і про ваших дітей. Ну, в мене 5 дітей. Старшій доньці 28, молодшому сину 14. Уже 3 старших закінчили
університети, менший, передостанній, вчиться в університеті Шевченка, а молодший – фізико-математичному ліцеї при університеті Шевченка. Так що в мене проблем хватає. А дружина? Дружина, ми вже на пенсії обоє. Як її звати? Людмила, вона кандидат економічних наук, зараз уже на пенсії. В основному присвятила своє життя вихованню дітей. Вітання вам! Так, ну тепер питання ось їх два. Перше ось таке. Віктор Андрійович, а на ваш взгляд, як обновити свої мечти, цілі? Цілі у мене в житті... Мечты, цели. У меня в жизни пустыня. Все, о чем мечтал, достиг. Последняя мечта исполнилась в феврале. Теперь обыденность. Це залежить від того, про що ми мріємо. Якщо ми мріємо служити в Господу, то наша мрія ніколи не закінчиться. Тому що як тільки ми досягаємось якогось рівня, у нас відкриваються ще більші і більші горизонти і більші перспективи. Якщо ж наша ціль – придбати щось земне, звичайно, така ціль не варта уваги, тому що все, як сказано в Слові Божому, земля і всі діла на ній згорять. Це все тимчасове, і воно не приносить задоволення нашій душі. То я б радив би просто поставити духовні цілі і досягати їх. Так, Олександр, сподіваємося, що відповіли на питання ваше, Віктор Андрійович. Тепер ще одне. Добрий день, Віктор Андрійович. Скажіть, будь ласка, як людина може зрозуміти, що вона народжена згори? Я відношусь до греко-католицької церкви, і у нас не практикують водне хрещення у дорослому віці. Дуже дякую, Наталя. Я поясню дуже просто. Як кажуть, на пальцях. Коли народжується фізична дитина, які в неї потреби, які признаки? Перше, вона кричить. Її спеціально так хлопає, щоб вона крикнула. Значить, духовно народжена дитина, вона молиться. Потім народжена фізична дитина, вона хоче їсти, і вона їсть. Тому духовно народжена людина, вона читає духовну їжу. Вживає. Тобто вона читає Слово Боже. І народжена фізична дитина, вона росте, правда? Коли? Тому і духовно народжена, вона повинна рости духовно як? Вона повинна мінятися в кращу сторону. Негативні риси характеру повинні відходити, а щось краще повинно з'являтися. Тобто повинні відбуватися в житті зміни, коли народжена духовно людина, вона хоче жити так, як говорить Слово Боже. Бо вона молиться, вона читає це Слово Боже, вона починає його все більше і більше розуміти, і вона його повинна виконувати. Оце три таких елементарних, простих признаки. Якщо вони є, значить ця людина особисто пізнала Бога і народилася згори. Зрозуміло. І, Віктор Андрійович, часу вже немає. Останнє, що попрошу, два вас попрошу. По-перше, побажання до наших радіослухачів. Ось ми сьогодні живемо в цікавий час. Що ви побажали? Ну і, по-друге, молитва за наших партнерів, які допомагають тому, щоб світле радіо функціонувало і щоб хтось, можливо, зараз невіруючи там потрошки підслуховує і колись його Господь обов'язково торкнеться. І вони підтримують цю світлу хвилю. Ось молитва і побажання. Перше всього я побажав би кожному, хто прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя, нести благу вістку своїм оточуючим. Ми думаємо, що це повинні робити пастори, євангелісти. Ні. Основну роботу роблять прості християни, які своїм життям свідкують своїм сусідам, своїм рідним, своїм оточуючим, співробітникам. Вони своїм життям показують, що вони знають того, який дає їм силу жити по Слову Божому. І я б хотів би, щоб вони не тільки життям, але й при можливості проповідували Слово Боже. Угу. Ну і тепер я хотів би помолитися за тих, хто підтримує цю передачу. Ви знаєте,
Це дуже важливо, коли ми по радіо, по телебаченню говоримо про Христа. Наша ціль, Христос сказав, ідіть і навчіть народи. Тобто ми повинні дбати про формування християнського світогляду в нашій країні. І тому такі передачі і радіо, і теле дуже важливі. І я хотів би подякувати всім, хто підтримує цю передачу, і помолитися за них. Боже, я тобі щиро дякую за те, що є ця передача, що, Господи, Слово Твоє звучить по радіо, і я дякую тобі, Господь, за кожного, хто прилучився до того, щоб це стало можливим. Я прошу, Господь, благослови їх. Дай, Господі, усвідомити, що вони роблять велику роботу для Тебе, що кожен, хто підтримує радіо, він особисто являється проповідником Слова Божого. Благослови їх, Господь. Даруй їм, Господі, Твоє благословіння, і хай Твоя милість і Твоя охорона буде над ними. Боже, даруй, щоб, Господі, і надалі вони мали бажання і мали змогу підтримувати цю передачу. Я прошу Тебе, благослови їх, благослови їхні сім'ї і благослови, Господь, Твоїм небесним благословінням. Ми просимо в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Віктор Андрійович, час добігає до завершення. Ми дуже вам вдячні за цю зустріч, що ви послужили. Дивіться, люди піднімають питання, і ми вдячні за відповіді. Ну і бажаємо, щоб ви відчували себе, не знаю, чи реально це чи ні, але бажання є, щоб ви відчували себе років на 25. Ну, дякую. Тому що ще онуки, і ще служіння. Так що на 25 здоров'я вам, сили, дякуємо і з Господом. З Богом.